Професія пожежного рятувальника входить в десятку найнебезпечніших професій світу. В умовах сьогодення завдання, які стоять перед пожежно-рятувальними підрозділами, як в цілому і відповідальність за їх виконання, постійно збільшується. Рятувальники цілодобово вартують громадську безпеку. Вони рятують життя, запобігають надзвичайним ситуаціям, ліквідовують їх, здійснюють гасіння пожеж, проводять ліквідацію наслідків дорожньо-транспортних пригод, рятують на воді, надають допомогу в горах, також надають допомогу населенню в багатьох інших ситуаціях. Щиро вітаю всіх рятувальників з професійним святом. Бажаю міцного здоров'я, родинного затишку, добробуту, достойно, з честю і гідністю служити українському народу.